ядерна валізка РФІ. Путін любить, щоб за ним спостерігали мужики. На Росії обшукують навіть сніг. Добрий вечір, це Байрактар Ньюс. Ми у Празі, тому що студія «Квартал 95» разом з українськими артистами вирушила в благодійний євротур «Life Will Win». Ми долучилися до фандрейзингової платформи «United24». Збираємо кошти на закупівлю рентген прозорих операційних столів для українських лікарень. Це медичне обладнання дуже-дуже важливе і необхідне саме зараз. Збір триває з 10 по 23 червня. Наша ціль – 500 тисяч доларів. Донатити можна у будь-який час через QR-код, який ви бачите на екрані. Ну що, байрактарчики, перевіримо, як нам тут допомагає, та летимо додому. Байрактар Ньюс. Хтось збирає марки, хтось монети, а врешті через санкції лишилось збирати тільки оце. Співробітники ФСО, які супроводжують Володимира Путіна за кордоном, збирають, так би мовити, біовідходи президента. З метою безпеки все це з-за кордону везуть назад до Росії. І це означає, що відходи Путіна подорожують частіше, ніж більшість росіян. А почему едет он, а не я? А? Ви спитаєте, ну ось навіщо везти аж до Москви всі його відходи? А мабуть, десь на якомусь заводі це заливають в цистерну, додають палки і на виході отримаємо російську військову техніку. Розгоділи производство. А я вважаю, що їх збирають для того, щоб зробити такий пам'ятник. Ви запитаєте, як це відбувається? Ну, звичайно, що відео з кабінки у нас нема. Але ось так це відбувалося у Парижі у 2019 році. Співробітник ФСО виносить чемоданчик з туалету, де знаходиться президент Росії. Ось він, який справжній тривожний чемоданчик. 6 персон. Навіть дівчата ходять в туалет меншою компанією. Я так розумію, потім цю сумку швиденько відправляють сценаристам Соловйова і Скабєєва, і з цього вони роблять свої програмки. Страшно. Прибирати за Путіним – це, воістину, важлива та відповідальна робота. І щоб потрапити на таку роботу, потрібно, щоб ФСОшник був… Дуже талантливий. В нього були розвинуті такі якості, як… Самопожертвування, самооддача. Тому що працювати доведеться. В ежедневному режимі. Саме за це ФСБ швидко… Придвигаються по службі. Щоб отримати це, співробітник ФСО почне свою кар'єру зі збирання волосся. Потім його підвищать до катишок у пупці. І довірять збирати президентські козюлі. І ось вже в званні підполковника він бачить речі і посерйозніше. Людям не нравиться. І, будь ласка, запам'ятайте його. У майбутньому цей ФСОшник буде займати керівну посаду в РФІ. Що ти взяв? А як ти гадаєш, що саме носив молодий Путін у валізі за Собчаком? Фу! Ні, я думаю, Саня, що це почалося набагато раніше. Ще зі школи Вовочка почав ходити до портфеля. Потім підріс, до портфеля додалася валіза. Спочатку доводилося тягати все самому, але з президентством з'явилися особливо довірені люди, обов'язок яких – тягати за президентом. Докладніше про те, як швидко піднятися кар'єрними сходами ФСБ, нам розповість той самий ФСОшник. Якому ніколи не тиснуть руку, а тільки віддають честь. Щас, секунду. Владимир Владимирович, я вам там стульчак нагрел, можете присаживаться. Да, вот чуть-чуть левее, вот, да, и правее немножко. Да, и вот на меня, да, ко мне ближе, да, еще ближе, да, все отлично. Здравствуйте, разрешите представиться, подлокотник, то есть этот подполковник очень внутренних дел, начальник ФСО, фекальной службы охраны президента Российской Федерации Юрий Долгорукий, позывной «Запах». Другими словами, я та самая знаменитая рука Кремля, которая носит специальный чемоданчик после, скажем так, заседаний нашего президента. Это очень интересная и ответственная миссия. Важно, чтобы это все не попало в руки врагу, который может вынюхать что-либо о состоянии здоровья нашего лидера.
Знаете, вот как нашу службу, кстати, в шутку называют ФСБ? Колл-центр. Только нам никто не звонит. Сейчас, секунду, извините. Ой-ой-ой, Владимир Владимирович. Ну, сесть не забыли, а вот штаны снять забыли. Ну, куда это годится? Давайте то же самое, только по новой. Многие вот, кстати, спрашивают, как я вляпался в это, ну, в смысле, устроился на эту работу. Чтобы поступить на такую престижную должность, я прошел большой конкурс, 10 человек на одно место. А? Да-да, на то самое место. Я ведь когда устраивался на работу, мне сказали, что это обычная работа с бумажками. Но не тут-то было. Помню, моим первым заданием было просто вот стоять рядом и мять газетку. А в моей работе очень важно случайно не перепутать чемоданы и не нагадить в документы. Такой случай уже был, когда спутали чемоданы, и президент наложил на свои же документы о признании ЛДНР. Но Пушилин и Пасечник ребята не гордые и даже посчитали это знаком отличия. Сейчас, извините. Владимир Владимирович, может музыку? Нет? Понял. Коля Расторгуев, можешь уходить, сегодня без тебя. Да, давай. А вообще я очень устаю на работе, поэтому часто приезжаю домой, набираю полную ванную антисептика и вот лежу, отлеживаюсь. Вы знаете, мне уже скоро 50, тут, наверное, надо увольняться с этой должности. Как говорится, я слишком стар для этого дерьма. Как нет бумаги? Ну вот карта вот та, то, что Лукашенко привез, она мягкая. Все, несу. Лікарі не радять подовго сидіти в туалеті, адже це впливає на кровообіг та насичення мозку киснем. Тому людина несе всяку маячню. Наприклад, таку Путін заявив, що через 10 років життя на Росії стане краще. Це я пошутив. Легко робити такі заяви, коли знаєш, що тебе в цей час вже не буде. За його словами, Росія житиме краще, якщо розвиватиме медицину, фармацевтику та квантові технології. Іншими словами, ніколи. Бо ми знаємо, що коли Путін щось впевнено заявляє, то цього не буде точно. Ми не намерені щось у кого-либо отнімати. Ми самодостаточна країна. Абсолютно уверен в тому, що ми доб'ємося того, щоб наша країна і далі укріпляла свої позиції одного із світових лідерів. І як підтвердження того, що в Оркостані ніколи і нічого не зміниться, наступна новина. Охоронець Путіна Корінков стане міністром з питань надзвичайних ситуацій. Ну, як то кажуть, напідтирав. Тепер, коли у Рашці буде масштабна пожежа, Корінков питатиме, по запису пожежа чи ні. Чи призначено пожежі зустріч із сибірським лісом? І проситиме пожежу покинути ліс, якщо у неї нема акредитації. Ми непосередньо тушимо пожежу. Не думайте, що досягти успіху у ФСО можна лише вчасно, підсовуючи під дідова ліс. Доводиться займатися і дурнішими речами. Що ми тільки від росіян не бачили. І землю вони фарбували перед приїздом Путіна. І калюжі совками прибирали. А тепер ми дізналися, що відділ ФСО навіть дезінфікував перед приїздом Путіна сніг. Здавалося б, нічого дивного. Старий дід настільки поїхав кукухою, що цілком міг почати жерти непродезінфікований сніг. Да, а поки так і є. Лідер другої армії світу боїться природних явищ, розуміє? Заїхав навіть природу. Ось так потрошку Путін надзюрив нам сьогодні на цілу передачу. А зараз від того, хто ходить у валізку, перейдемо до тих, хто ходить там, де заманеться. Це ми не про звичайних росіян, а про братів наших менших у рубриці «Російське дискавер». З'явилось відео розгону антивоєнного мітингу в Москві. Лукашенко заявив, що в разі потреби він власним тілом закриє Путіна. На Росії навіть тварини передають привіт своїй владі. Куди посилаєш? З'явилось відео роботи охоронця Путіна, який відповідає за його фекалії. Ми зараз в Європі, де мирне життя, де не розриваються снаряди і не свистять
кулі. Але кожну мить ми пам'ятаємо про тих, хто зараз на фронті бореться за мир на нашій землі. Слава ЗСУ! Смерть ворогам! Вчили війну по запеклим законам. Ми назви, як горам, дали териконам. І смерть недолуга розплющила з льоту косу обсталеву піхоту. Якщо хто поляже, не плачте, не треба. Ми сходимо, наче у гори на небо. Проте бережемо життя і набої, ідемо до бою. Бо не зброю мені, брате, зачекай, люба, зачекай, мати. Хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати. Зачекай, люба, зачекай, мати, хлопці едельвейси йдуть з ворога плату брати, з ворога плату брати.